зараз, прямо зараз. Я вже тут сижу давно. Якщо не приїдеш, то раз приїде. Далі ступа закрита. Що ти знімаєш? Зніми ту команду. То, коротше, приїде зараз. Добре, ту команду, потім. Да. Нічого, щось поїде. Я походу, прошу. Що стоїть? Цікавий матч доволі. Я не дивлюся. Дивись, ти ж ти знімав. Та не люблю. Це ж наші колеги. АМФВ, це ж типу наші колеги. Поняв? Наша команда. Це. Але вони програють. Могли не скучно. Ну, Порівнянні тож з іншими. там такі пас давали прикольні. Цей Саша нам посміляв. Прикольно посидів. Все. Опа.
приблизно півгодини. Павербанк є. Заряджений. Угу. То в тебе є півгодини, давай. Його в себе так не використовують. Вони входять, так?
Трошки криво стоїть камера, я думаю. Але потім Там то таке. штатив. Зараз. Голосино виграємо. Може для Бережанка буде грати, бо не дуже цікаво. Потім не Бережанка. А тобі скільки платять за годину фото? 30 гривень. А? Так, я кажу. Що там стало? На цей впав. Жорстко впав, чуєш? Диви. Матюкається капець, звісно. Чуєш? А? Матюкається капець. Хороший момент, береш, що забити. Ну, Знімай. Таке не близько, так, що було все. ай.
Штанги в штангу. Давайте в штангу в штангу. Значить, читав? Ні, немає. Ну я що кажу, що як він у ногу йому всіх. Глянути? Да. Не вийде, треба комп'ютер. Да. Ну, на камері не вийде. Глянути. Чуєш, як це? Як на чемпіонаті світу. А взагалі вони, коротше, ну, наші в футболі вже під час матчу робили щось, що не можна ставити анімації, як вони забили. Наші? Це ж капець. Ми приїхали це на фінал Ліги чемпіонів з Європи спеціалістів навчили. Дата в шоці була. Коротше, штрафують, чи виключили. Ну, типа спорний момент. Це. Ну, так. За що їдеш? Не знаю, ну це. На рейсі. Виграв? Скільки? Десь. Ого. Скільки? Нормально? Не відволікайся. Напружений момент. Потім по це. Відпишеш трохи. Ще не дав. А, ну да. Тому що пенальті будуть, так що після цього. Після закінчення не тримає. Опа! А чого буде фінал? А тут щось пенальті завжди. Ой-ой-ой. Я их надежно зафиксировал. Блін, не можу догнати. День.
Плюс пішов. Ох'йо. Пара колода, так? Да. Доскою. Єдиний, хто полюває. Кажу, тільки фотограф полюває. Якщо зараз виграє, А що, хто там? максимально прокачана товари. Та йо, все, тобі капець. Та якщо виграєш, то реально десь 50 дадуть. Що? Якось шанс. Щось так довго м'яч. Він на 2 секунди швидше мого рекорду. Це без шансів. Щось дуже довго тягнеться матч. Ну, значить, що? Мінус 11. Я ж не поняв, як це сталося. Та йо, одна хвилинка, це Не відволікайся, зараз саме це. коли не забав. Та йолки-палки, ну що? Було бити зразу, що вони біляться? І все, кліп. Йо. Ой-ой, красава! Шикарно. Да. Диви, 28 секунд, 6-6. Ой, які подкаті.
що є пенальті. Да, я понял. Не вирубай, не вирубай. Алло. Куда ви Ні, диви, ти заходь зразу в Дремлін Сіті, ти сам... Туди до Реледро. Що? Диви, заходь в Дремлін Сіті. Зайшов. Там будуть такі сходи, піднімаєшся і тут будуть ці поля подметові побачити. Да. Так, буде. Знімай середину. Може познімаєш я зустріну, щоб Давай. це не морочитися. Єсть. Два раза. Что мне